Заручившись юридичним супроводом Української гельсінської спілки з прав людини, подав позов до суду на ВАТ «Закарпатавтотранс» про відшкодування матеріальної і моральної шкоди за те, що йому інваліду другої групи не продали квиток за пільговою ціною, і він змушений був платити за проїзд від Волівця до Сваляви повну вартість. Розгляд справи у суді вкотре перенесли. Ця справа переносилася в зв'язку з тим, що змінювався склад суду. На даний момент це було перше судове засідання, в якому ми долучили клопотання. Всі витрати, які були понесені позивачом під час забезпечення суду, мають компенсовуватися зі сторони відповідача. На даний момент ми зробили клопотання щодо компенсації даних витрат, і позивач, відповідач забажав ознайомитися із збільшенням і тоді зробив клопотання про перенесення судового засідання для того, щоб надати йому час для ознайомлення і написання заперечення щодо даного позову. Василь Шетеля на судові засідання продовжує їздити за повну вартість. Інваліду і надалі не продають у касах автовокзалів Ужгорода та Сваляви квитки за пільговою ціною. Як це передбачено статтею 12 Закону України про транспорт, згідно якої транспортні підприємства зобов'язані забезпечити права на пільги громадян щодо користування транспортом. Їхав у Ужгород на відзначення Дня інвалідів. Мені відмовили квиток. Значить, після того я вже такий розстроєний був, я ж мав там виступати. На міжміських автобусах інваліди мають право знижку на 50%, а на приміських, ну, наприклад, по Солявському району, по району, безкоштовно. Мені треба було їхати в Поляну, я підійшов в касу, мені відмовили квиток. Я сів автобус, вони говорять, мене почав принижувати цей водій. Мені прийшлось викликати поліцію, перезвонив на 102. Значить, вони приїхали, задокументували, дали мені і висновок, і відповідь, що дійсно вони порушили, провели профілактичну роботу. Інвалід письмово звернувся у поліцію з відповідними заявами про порушення його прав. Отримав відповідь, мовляв, водій не винен. Намагався довести інваліду, що у нього не дійсне посвідчення. Оскільки очевидців не встановлено, подальший розгляд справи припинили. Пан Василь має чітку життєву позицію. Здаватися не збирається, адже чоловік – голова громадської організації інвалідів «Ружа», і за ним стоять люди, які зіштовхуються з подібними проблемами постійно. Що мене так заставило, щоб я намірений до кінця боротися? Коли мені відмовили квиток, я попередніх не говорив в випусках, коли мені відмовили, я перезвонив генеральному директору ВАТ «Закарпатавтотранс» Кричко Йосипу Васильовичу. На якій підставі мені відмовили? Він мені відповів так, якщо хочете возитися, купіть собі автобус. От із цього саме більше, що він мене принизив як людину, як інваліда. Тим більше, не дивлячись на те, що в нас іде судовий процес, вони і надалі порушують законодавство, просто знущаються над інвалідами. Інколи задумуюся, як я можу захищати інших людей, я ж сам себе не можу захистити. От бачите, у такому, як кажуть, порушенні закону. Та останнє слово за Фемідою. Засідання перенесли на 3 березня, тож далі буде.